Тим часом напередодні у Тель-Авіві відгримів перший півфінал пісенного конкурсу «Євробачення-2019». На сцені виступили 17 представників різних країн. Також взяли участь і три виконавці, які автоматично потрапили до фіналу, а саме Білал Хасані з Франції, Мікі з Іспанії і представник Ізраїлю Кобі Марімі. Утім, найголовнішою подією вечора стали імена тих, хто увійшов до фіналу. Ексцентричним виступом тогорічної переможниці пісенного конкурсу не менш ексцентричної та яскравої співачки Нети з піснею «Той» стартували перший півфінал Євробачення у столиці Ізраїлю Тель-Авіві. Упродовж першого дня пісенного конкурсу, який щороку привертає уваги мільйонів телеглядачів по всьому світу, було представлено хіти виконавців 17 країн. Отримавши більшу кількість симпатій, успішно з завданням зуміли впоратися 10 учасників конкурсу, які отримали щасливий квиток до фінального туру Євробачення. Зокрема, пощастило Греції, Білорусі, Сербії, Кіпру, Естонії, Чехії, Австралії, Ісландії, Сан-Маріно та Словенії. Право на автоматичну участь у фіналі, як завжди, залишили за собою країни великої п'ятірки. Тож на виступи Німеччини, Великобританії, Італії, Франції та Іспанії варто очікувати вже 18 травня. Чоловічою проникливістю пісні прихильність аудиторії зміг отримати представник Греції. А от Австралія вирішила підкорювати Європу казковим номером, що найвдаліше змогла підкреслити пісню «Гравітація». І хоча чоловікам цього року таланило з потраплянням до Тель-Авіву, до фіналу не змогли потрапити учасники з Португалії. Хоча без сумніву, саме їх виступ був одним з найяскравіших та найсміливіших. Серед сусідів України квиток до фіналу отримали білоруси, у той час як сцену Євробачення 2019 покинули Польща та Угорщина. Загалом 64-й пісенний конкурс зібрав біля екранів телевізорів аудиторію близько 200 мільйонів глядачів. Зазначимо, Україна цьогоріч не має можливості висловити свої вподобання та проголосувати за найбільш талановитого виконавця. Та попри це, все рівно український глядач може насолодитися святом музики та пісні вже впродовж другого півфіналу 16 травня та дізнатися ім'я переможця у фіналі 18 травня. Новини «Правда» тут.